Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення» в ефірі «Добра розмова». Ми продовжуємо обговорювати проблеми, пов'язані із зціленням ран війни. Війна триває, рани наші не загоюються, на жаль, але ми шукаємо способу їх гоїти, або ж слухаємо розповідь того чи іншого нашого гостя, як досвід, який можна сприймати, як керівництво до дії, щось почерпнути для себе, знайти той вогник в кінці темного тунелю, якщо ви в цьому тунелі внаслідок війни опинилися. Сьогодні ми поговоримо про травми, яких людей зазнали внаслідок окупації. Окупація – це така страшна річ, про яку ми, можливо, з вами чули лише в кінофільмах, або знали із підручників історії. Принаймні, з часів Другої світової війни про окупацію в нашому лексиконі щоденному не йшлося. І ось повномасштабна війна більшій частині населення України відкрила, що таке окупація. Це життя під ворогом, це життя дуже часто під тортурами, це життя в невиносимих умовах, коли ти не належиш собі і повністю залежиш від того, хто б непрохано прийшов на твою землю. Таким є містечка Бородянка і Макарів поблизу Києва. І, власне, у Макарові служить на парафії наш сьогоднішній гість, отець Олег Климончук, психолог і священник Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Тож, вочевидь, він спілкується з людьми, які перебували в окупацію і, можливо, знає більше за нас з вами про їхні проблеми. Отже, я вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Окупація, як я сказала, така страшна річ. Деякі люди в стані афекту перебували, коли окупація зникла, коли ворога прогнали. Але, вочевидь, якісь речі, пов'язані з страхом, залякуванням, можливо, тортурами, можливо, знущанням, приниженням, проявилися в цих людей пізніше. Чи завжди люди усвідомлюють, що вони мають оці травми окупації, з вашого власного досвіду і спостереження? Ми проводимо, так, працюючи психологічно з людьми, і даємо завжди можливість теж з людьми просто зустрітися і поговорити про ці теми. Тому що якщо є певна страх звернутися до психолога, але коли приїжджає психолог, там, чи просто священик, чи людина, з якою можна зустрітись, не знаю, пограти, подивитись фільм, або проговорити про якусь тему в групі, попити чаю, люди це легше сприймають. І тоді ми намагаємось вчити їх розповідати, що таке травма психологічна, як з нею працювати, щоб люди могли збагнути, що з ними може відбуватися, якщо вони мають такі симптоми. І тоді людина може дізнатися насправді те, що її хвилює, може, вже і довший час, і з чим вона просто не знала, куди звернутися, і думала, що так може бути, чи так має бути, або, може, хвилювалася, що, не знаю, що вона сходить з розуму, бо з нею щось сталося, не ок. Та? Тому не завжди знаємо. А коли не знаємо, то вчимося. І сьогодні в суспільстві настільки багато є розмови про травму, інформаційних матеріалів в школах, в громадах, в церквах, що вже насправді, думаю, що люди багато в чому вже розуміють, про що йдеться. Угу. А кажуть часто, що людина усвідомлює свою проблему чи травму, коли з нею говорити зрозумілою мовою. Не менторствувати, не повчати, а говорити з нею зрозумілою мовою. Чи може психолог стати так само на місце тієї травмованої людини, зрозуміти її оцю травму, аби справді вийти на рівень зрозумілої розмови? Як ви вважаєте, як психолог? Психологи, вони, власне, вивчають всі там процеси, власне, психічні і функціонування нервової системи для того, щоб розуміти, як це проходить те чи інше психічна трудність, психіатричне захворювання, як з нього виходять і які є симптоми, які можуть бути в цій людини. Тому не обов'язково це пережити самому, щоб розуміти, що з людиною відбувається. Так? І психолог може мати і свої труднощі психологічні, але дуже часто це теж і навпаки добрий такий її ресурс і сила в тому, що вона, може, не пережила глибоко, так багато болю, і може тому більше працювати, більше приділити сил і для іншої людини. А вислухати людину, війти в її становище, поставити себе на її місце,
Це так, це вміння кожного психолога, ми цього вчимося. Це емпатія, коли ми з вами говоримо, і я відчуваю, наприклад, той стан емоційний, який ви зараз маєте. Навіть якщо деколи ви можете, там пацієнт може цього не казати словами, так? Але це видно, це відчувається. Це навіть не психолог, а інша людина, яка має достатньо розвинуту емпатію, відчуває те, що відчуває її близька людина. Угу. Чи ваша парафія була в окупації в Макарові? Так, я маю зараз опікуюсь двома парафіями. Одна – це, власне, Макарів, парафія Святого Пророка Іллі, і інша парафія – це котеджне містечко Северинівка. То обидві парафії, власне, Северинівка була повністю під окупацією, а Макарів, він був, як певна частина Макарова, там близько 30% була окупована, і це була зона бойових дій. Тому дуже багато є, власне, місць зруйнованих Макарові самому і всіх селах, які входять до Макарівської громади. Їдучи по трасі Київ-Чоп в районі там Макарова, ми бачимо ці всі села, ці всі величезні склади згорілі. Ну і сам зруйнований міст на Макарів ще досі. Так, і ці будинки попри дорогу розбиті, так? І це Калинівка, багато страждальні, багато інших сіл, містечок, які постраждали. І так, тому ми маємо цю рану, так, яку пережили, хоча б не скажемо, що це тільки окупація. Угу. А люди, котрі пережили окупацію з вашої парафії, чи зверталися вони до вас із якимись такими проханнями вислухати, щось розповісти, якась задавнена біль, може, якась, знаєте, така, ну, як це кажуть, скупчення нервів в тому місці, де щось пам'ятає негативне. От вислухати і допомогти, як розв'язати цей клубок. Ну, і тут, в першу чергу, я би хотів сказати, що тут не йдеться тільки про окупацію, та? Тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про травму, психологічну травму, то вона народжується, коли є загроза життю, коли є дуже небезпечна подія, яку людина переживає. І це може бути людина, яка пережила це окупації, коли на неї наставляли там зброю, чи коли її піддавалася тортурам. Це може бути людина близька до бойових дій, де яка просто, або, наприклад, людина навіть не близька, де теракт, як був в Києві цими днями в лікарнях, так. Який люди постраждали, люди загинули, люди чули ці всі вибухи, так? І це теж може бути причиною травми. Тому не мусимо прив'язуватися тільки до того, там, чи була окупація, чи ні. Людина може мати страждання, навіть живучи, чи не переживаючи ніколи окупацію. Люди звертаються, так, якщо людина переживає це психологічне страждання, чи це травма, чи це інші труднощі, які її хвилюють, звертаються по допомогу. Угу. Деколи звертаються, насправді дуже часто і не звертаються. Так? Місцеві люди, з ними ми починаємо говорити дуже часто не тоді, коли вони приходять на прийом там, до психолога чи на розмову до священика, а коли ми просто між іншим десь з ними знайомимося, кажемо, як ви? А, та ви знаєте, я тут там город посадив, там все, але в мене між іншим будинок зруйновано, і я був в ньому, коли на нього впала бомба, та? І як ви з цим справляєтесь? А, є там таке і таке, але і таке, і таке. Тобто люди дуже часто це вже пройшли роки, так? Вже пройшло понад 2 роки, і багато людей вже прожили, прийшов природній процес відновлення. Ви сказали дуже важливу річ, я собі пов'язала в ланцюжок. Будинок зруйнований, але я посадив город, тобто людина не відчуває якогось оцього подразника у зруйнованому будинку, бо вона має іншу справу. Чи справді от інша справа, зайняття чимось корисним, є певним чином один із способів лікування цієї травми? Травма... Якщо тут потрібно заглибитись в саму суть, так, психологічної травми. Травма, вона може з'явитися в людини, коли вона особисто досвідчила певну загрозу своєму життю чи здоров'ю, або на свої очі бачила, власне, загрозу життю чи здоров'ю іншої людини, чи там вбивство іншої людини. Також може бути травма, коли не тільки особисто досвідчив, або, наприклад, близька людина в деталях розповіла про обставини цієї травматичної події. Uh-huh, uh-huh. Але тоді тільки близька людина. Тому ми не говоримо про травму, яка може народитися від перегляду новин. Так. Це рятувальники, які бачили, що відбувається, і тіла там витягували в великих там кількостях. Це або дуже близька людина, або особистий досвід. І тоді, коли людина проходить цю загрозу життю,
є певний, можуть з'явитися певні симптоми. Це в першу чергу це певні, ми кажемо, інтрузивні симптоми. Це ті, що не питають, чи ти хочеш їх бачити. Вони втручаються в нашу свідомість в сні, в будь-який момент нашого дня і змушують нас дуже сильно лякатись, дуже сильно переживати важку цю подію. Тобто, наприклад, я згадую цю подію, і вона мене змушує все моє тіло переживати весь цей стрес, начебто ця подія прямо зараз відбувається. Тому людина дуже сильно страждає, може страждати, коли пережила травму, і коли приходять ці згадки. Так? Також людина може, власне, щось може нагадувати про цю травму. Те, чи що це... ми називаємо тригер. Тригери, подразник, так? Подразник, так. Так мені здається, що якраз зруйнований будинок, чи не найсильніший тригер. Так. Тому тут може бути тригери візуальні, можуть бути аудіальні, тобто, наприклад, десь хлопають двері, а дитина здригається там чи лякається, запахи і так далі. Багато речей можуть мені різних нагадати мені, так? І в когось буває, що це щось одне, в когось буває, що це щось інше. І ми не можемо сказати, що точно всіх буде лякати зруйнований будинок, але когось може, наприклад, лякати запах там, не знаю. Краще не будемо вдаватись в деталі, але так. Там звуки, так, якісь страшні, але візуально не так страшно йти тою вулицею, наприклад. Mm-hmm. Та? Тому тут не є автоматично, що тільки так. Так, візуальні більш поширені, так? Найбільш імовірно, що це може бути місце, де це сталося. Чи дуже схожі обставини до того, як вони сталися. Чи зустріч з людиною-кривдником, так? Отже, переживаючи це, так, людина теж дуже має таке певне гіперзбудження, може мати, так. Mm-hmm. Тобто може мати проблеми зі сном, так, або мати надмірну навпаки сонливість, може мати все, що ми називаємо збудженням, так, mm-hmm. таке надзвичайне збудження нашої нервової системи, неможливість відпочити, відійти. І ці симптоми, вони є нормальні для пережиття травми, вони можуть бути. І зазвичай виділено в науковцями певний термін як місяць після травматичної події. Протягом цей термін є потрібний для нашої психіки, щоб природньо пройти цю подію, яка сталася, і відновитися. А яким чином можна прибрати тригери? Як їх уникнути? Тобто людина страждає, так, її тригери є. Вона, подразники, будемо подразники казати, є, нашу мову. Вона лякається, та... вона погано спить. Але вона проживає місяць, угу. так, і потрошки притуплюються ці симптоми. Після місяця вона вже менше це відчуває, воно вже їй так не заважає. Або буває, що деколи ще згадує, але не настільки лякається. Це за умови, що людина перебуває уже в спокійних обставинах. І так, ці тобто, подразники не сильніші. Тобто травматичні події не повторюються. Угу. Та? Ми говоримо не про ту ситуацію, коли я пережив, опинився там в безпеці. Якщо це події травматичні, які продовжуються, це тоді, можна сказати, може мати такий кумулятивний ефект і погіршувати стан mm-hmm. людини, якщо це багато травматичних подій або особливо жорстокі події. Так. І зазвичай кажуть, що близько 25% людей тільки мають наслідки травми після цього місяця. Mm-hmm. А 75% перепроходять цю подію, їхня психіка адаптовується, і вони живуть далі вже без цих симптомів. Mm-hmm. Так. Угу. Тобто зі мною сталося. Це не йдеться тільки про війну чи вибухи, це може бути і ДТП, чи пожежа. Так. Сталося, я це пройшов, прожив і спокійно живу далі, так, після місяця. А є 25%, які знають, що зі мною продовжується відбуватися, мені приходить знову в свідомість ці всі картини. Я дуже сильно при цьому лякаюсь, я тривожний і напружений. Я обходжу, не боюсь вийти на вулицю, або обходжу те місце декількома кілометрами, бо я там лякаюся. Так? Це вже і пройшло більше ніж місяць, це вже ознака, що це потрібно так вже звернутися по допомогу до професіонала. Це вже потрібен медичний заклад лікувальний, якийсь курс? Ні, не обов'язково. Це не може бути не стаціонар, це може бути, власне, регулярна зустріч з психологом. Деколи це курс там в 10 зустрічей, який травмофокусований, який допомагає людині значно зменшити симптоми. Це деколи недовго і не страшно. Та? Буває, що і менше, ніж 10 зустрічей. Буває, що
це може бути ціла скупність різних проблем. Так, скажімо, людина травмована, тут вона ще й переселена, живе чи в окупації, і тут ще й втратила там когось з рідних, і це просто така велика скупність стресових подій. А якщо це ще й помножено на якусь особисту вразливість, так, тоді це може бути довше і важче. Так. Але загалом кажучи, протокол є не дуже довгий, так, травмофокусований терапія. Як ми говоримо про ТФКПТ, травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія, це такий сьогодні найбільш вживаний в світі метод швидкого такого ефективного втручання. І вам доводилося користуватися цим методом? Хтось до вас звертався у подоланні таких травм? Я працював так з кількома людьми. Я проходив курс навчання, власне, в травмофокусованій терапії для дітей і підлітків. І трошки працював так з травмою. Не скажу, що я багато мав пацієнтів, і ну, певний досвід є. Так, зверталися люди. Дуже часто ми навіть приходячи на парафію, от п'ючи чай і розповідаючи про те, що я щойно розказав про травму, звертається потім людина і каже, я пережив таке. Тобто так. Вона зрозуміла, що вона травмована. От я знову виходжу на вона той що це... зрозумілою мовою так. В спільноті. Вона спокійно. Збагнула, що це не є щось, що з нею діється. Зрозуміла, що з цим можна пропрацювати. Що це не є назавжди з нею. Так. І вона знайшла, куди звернутися. Так, безпечне місце, де її можуть вислухати. Побачила цього живого психолога, якого можна взяти і з ним п'ючи чай, з ним поговорити про це. Він нормально слухає, він тебе там не атакує, не грузить. Він доволі виглядає доволі розумним. Так. І це таке середовище, де мене можуть прийняти. І тоді часто люди сьогодні, говорячи, ми розповідаємо про травми, пов'язані з війною, але людина приходить і каже, я пережив, наприклад, насильство, чи я пережив пожежу і маю такі наслідки, так? І ми розуміємо, що люди не мали загалом оця освіта, ми кажемо, психоедукація, психологічна освіта на цю тему, вона дуже важлива сьогодні в нашому суспільстві, щоб люди могли збагнути, що з ними щось може відбуватися таке, і допомогти собі. От, вочевидь, ви згадали вже про те, що людина пережила пожежу, чи людина пережила насильство, і це знову нас повертає до початку нашої розмови, до окупації. Чи відчуваєте ви, що цей період окупації, нехай він там був нетривалий, десь близько до 2 місяців, мені здається, так? Він змінив людей. Принаймні, от якщо спостерігати за вашою парафією навіть, чи за тими, хто поруч з вами живе, чи люди закрилися, чи навпаки потребують спілкування? Як ця окупація адже вона не могла не вплинути на людей. Ну, це однозначно не є позитивний момент, який допоможе людині відкритися і бути там радісною. Ми говорячи про травму, є людина деколи не просто не переживає цю травму і зцілюється сама. Є ще такий феномен посттравматичного зростання. Ми сьогодні бачимо часто, коли ветерани, там, повертаючись, будучи пораненими з війни, створюють якісь неймовірні там суспільні ініціативи чи великі бізнеси, змінюють все навколо, так? Створюють гарні великі організації. Ініціативи громадські. І це гарні, дуже гарні приклади, так? Але все ж таки волів би, щоб цього не було, бо все-таки більше є негативного досвіду. Якщо ми говоримо про власне там травматичні розлади, чи депресивні розлади, чи тривожні розлади, які, чи розлади вживання речовин, які погіршились в зв'язку з цим стресом, який люди пережили і продовжують переживати, то це точно не добрі ознаки. Mm-hmm. Так? Ну і тут там вже кожен із симптом інший є. Відкритість, а є там, при депресії більш характерна закритість, небажання людини вийти там з дому чи з кимось поговорити. А й, може, люди там, які мають інші розлади, які в них активізувались, де вони навпаки будуть там дуже говорити багато, але якщо це не є, власне, феномен зростання, а це якийсь інший хворобливий симптом, то також питання. Але ми не можемо сьогодні спростити, просто так сказати, що от це добре або це погано, це там закрило чи це відкрило людей. Бо сьогодні реальність настільки складна, бо ми громада переживає, громада Макарова має третину людей, четвертину людей, які сьогодні є переміщені з інших регіонів. Є містечки для переселених людей, є там 2000 помешкань зруйновані, з яких там тільки там 500 чи скільки відбудовано. І це все так, потім люди загиблі, зниклі безвісти, переживання за тих людей, які зараз у війську, чи зараз полонені, чи зараз поранені. Так? Це і вся сукупність так,
так багато стресових подій, вона однозначно впливає на всіх нас, і на якщо говорити про громаду, то на громаду. І тут процесів дуже різно, багато дуже різних процесів. Так. Повернімося до теми травми. Ви сказали, що є такі випадки, коли людина періодично відчуває оці от тривожні спогади чи тривожні відчуття. Якщо ця циклічність стає перманентною, як тут працювати з людиною? От начебто минуло, через якийсь час повторюється. І невідомо, що стає тригером, подразником. Чи психологи тут можуть допомогти, чи тут потрібно вже сильніше лікування? Людина потребує допомоги, якщо вона не дає собі ради в кількох важливих сферах свого функціонування. Серед цих сфер важливих це є соціальне, тобто моя сім'я, мої друзі, я маю труднощі в стосунках або не маю стосунків, не маю, втратив там сім'ю, підтримку будь-яку, не вмію будувати цих стосунків. Наприклад, там пригадуємо фільм, там такий класичний фільм про ПТСР «Американський снайпер», коли він там повернувся так. І сидить на дивані і не реагує на, не може війти в контакт знову з своєю дружиною і дитиною. Так? Інший момент – це труднощі в професійній сфері, в навчанні, в самореалізації. Я не можу знову працювати. Я не можу, не даю собі ради в цій сфері. Так? І третя сфера – це особисте страждання. Якщо ця якісь певні психологічні проблеми створюють мені серйозне особисте страждання, я відчуваю, і мені важко з цим, мені погано з цим, це є приводи, з якими люди зазвичай звертаються до психологів. І якщо є певні симптоми, але вони не створюють труднощів в житті, я собі спокійно даю з цим ради, то дуже часто людина не звертається по допомогу. І дуже часто це навіть не буде діагностовано, як там посттравматичний стресовий розлад, бо там невеличкі симптоми спогадів, там інтрузивні, чи симптоми, там ті тригери, які є, вони не є такими релевантними, вони не такі часті, вони не створюють труднощів. Оці сили, які вона потратить, можливо, на сили, ресурси матеріальні, часу і всього, які вона потратить на терапію, можуть бути неспівмірні з тим труднощю, вона переживає. Тому не завжди всім, хто просто пережив окупацію, треба бігти до психологів. Бо це важко, може, якщо це потребує матеріальних ресурсів, або якщо це соціальна програма, то я займаю місце когось іншого, хто міг би тут бути. Це потребує багатьох, навіть сил особистих і мого пережиття цієї всієї події. Тому якщо я з цим спокійно даю ради, то зазвичай ми просто не бачимо цих людей, які пережили, але вони кажуть, мені це не потрібно. Мені добре. Або якщо вони це щиро кажуть, так? Кожен слухач може нас там сказати собі, я глянучи вправді віті, ставши перед собою зеркалом, чи можу собі сказати, я ок, та я нормально це пережив, в мене немає проблем, та? Чи я просто кажу своїй жінці, відстань від мене, я нікуди не піду, та? Це вже інша ситуація. І, можливо, найскладніший такий, я наостанок приберегла приклад, окупація, насильство в результаті замкнутість і ненависть до себе, які іноді ведуть до суїцидального завершення. Чи з таким ви мали, як то кажуть, справу? І чи, якщо мали, то чи вдалося відвернути від цього, розрадити? Я не працював... Так не пригадую зараз таких чітких випадків, коли там був високий суїцидальний ризик, і я там відрадив, там врятував людину, зняв там з карнизу. Але таке буває. Психолог, який навчається, серйозно має освіту, його однозначно вчать, що таке суїцидальні наміри, що таке суїцид. Вчать розпізнавати ризик. Якщо ми спитаємо сьогодні людини, чи ти колись думав про смерть? Про те, щоб, не знаю, там заподіяти собі шкоду. Мало ймовірно, що знається людина, яка скаже, мене ніколи не проскакувала ані думочка, там, що я не виходив десь на високому поверсі, не думав, а що буде, якщо я впаду там. Та? Чи, наприклад, коли я дуже сильно страждав, я не думав собі, що мені з собою зробити, бо я не витримую. Так? Але потім я собі думав, та де, ну, типу, в мене життя, я хочу жити, в мене діти, в мене так далі, мене це все точно зупиняє. Тобто ця думка не проходила далі, ніж тільки думка. Та? І тому психологи вчать розпізнавати ці ризики. Слово суїцид, воно вже більше для того, хто працює в сфері психічного здоров'я, не є просто там як лікаючим словом. Це є
з якою ми стикаємося. І людина, яка має депресивні симптоми, майже завжди питаємо в людини, чи вона думала про те, щоб собі завдати шкоди. Угу. Якщо є, ми бачимо, що ризик суїциду є значний, тобто людина думала, вже мала якісь навіть плани, чи її мало що там зупиняє, ми точно звертаємось по допомогу. Якщо ми бачимо, що наша людина змінилася, і в неї ми звідки дізнаємося, що вона справді думає над суїцидом, треба звертатися до психолога, до психіатра і давати людині допомогу. Краще ми зможемо запобігти і дамо на сполох марно, так, ніж ми не припильнуємо цієї ситуації. І є так, люди, які мають певні думки суїцидальні чи наміри, ми про це з ними говоримо, пробуємо зрозуміти, в якій, власне, стані, наскільки серйозно це, що вона каже. Так? Чи це просто один там підліток, який каже, о, я зараз там собі щось зроблю, але не має справді наміру. Кожен із цієї ситуації треба дослідити її досить ґрунтовно. Якщо це серйозний випадок, за який я не беруся, то я її передаю професіоналу, який психіатру. З цим працює. Власне, так, психіатру. І не мусимо лякатись, бо є справді багато гарних психіатрів, освічених, наукових, медиків, і гарних установ. Це не завжди тільки там гамівні сорочки, та? Чи медикаменти, які тільки там роблять овоча. Та? Угу. Сьогодні вже долаємо ці стереотипи про психічне здоров'я. Сьогодні є багато гарних, справді гарних психіатрів, справді гарних психіатричних лікарень, багато гарних ліків, які людина потребує. І не лякаємося цього. І останнє питання на завершення. Чи можете ви згадати якісь цікаві методи роботи із людьми, котрі перебували в окупації, ну, наприклад, там Макарова чи вашої парафії, для того, аби подолати ці гіркі спогади, ці травми і почати вернутися до нормального життя? Працювали багато з людьми в громадах, і в Макарівській, і в Іванківській громаді, я був майже в усіх школах, діти, хто дивляться, вітання. Та, наші родичі в Іванкові були в окупації. Так. Що можна сказати? Коли ми маємо серйозні труднощі, варто звертатись до психолога, точно перевіряти, що це за психолог, чи він має диплом. Який він має досвід, чи він працює в цих методах, з цими розладами. Якщо ми сумніваємось, краще перепитати лишній раз. Та? Тоді теж при травмі є рекомендовані втручання, так? І тому зазвичай це є когнітивно-поведінкова терапія, яка має доказову так, ефективність. Це є також, власне, травмофокусована. Так? Це спеціальний метод праці з травмою на основі КПТ. І є ще також такий метод EMDR, який теж рекомендує, власне, Світова організація охорони здоров'я. Це науково доведені методи, так? Не будь-який психолог володіє цими методами. Хороший фаховий психолог, він скаже, це травма, я з нею не працюю. Угу. Я працюю з цим і з цим і з цим, наприклад. Але ти піди до цього. І він працює, так? Тому маємо індивідуальні. Маємо, коли є справді багато дуже людей, і на індивідуальні немає ресурсів і часу, і сил, то можуть бути групові. Методи, це так само групові методи на основі КПТ. Сьогодні розвиваються інші там методи на основі розповідей, наративні методи. Треба теж дивитися. Головно, це теж такі на основі КПТ. Діти і війна сьогодні поширений в Україні метод, так, про який багато-багато педагогів, психологів ним володіють. Так, і є гарні, власне, науково доведені методи, які допомагають вже групу, коли людей дуже багато, але їх треба навчити тих самих методів праці з тригерами, самозаспокоєння, так, бо коли ми маємо травму, працюємо з самозаспокоєнням, з менеджментом, власне, думок, тригерів, з ресурсами, з емоціями. І це групові методи. Так. Але і теж є люди, які, от те, що ми говоримо, вже пройшло сьогодні понад два роки. Відсоток тих людей, які справді мають симптоми втрати, коли ми приходимо до середньостатистичної групи дітей чи дорослих, є дуже-дуже малий. Так? Тому ми даємо базові знання про травму, щоб людина могла звернутися, якщо вона це відчуває, але ми також даємо гарні речі, які підтримують людину сьогодні. Ми навчимо її активізувати ресурси, щоб вона могла про себе подбати, власне, зовнішні ресурси, внутрішні, свої хобі, спорт, спілкування з близькими і свої цінності, молитву, все, що є моєю підтримкою сьогодні. Ми допомагаємо людям навчитися працювати своїми емоціями, так? Допомагаємо людям, власне, от
отримати гарні корисні навички теж заспокоєння, які будуть їм сьогодні корисні і підвищать їхню стійкість в ситуації постійного стресу. Тому є та цілий пул різних методів. Люди, які працюють з групами, педагоги, психологи, соціальні працівники, вони володіють багатьма з них. І навчаємо людей групами, індивідуально навчаємо цих таких гарних для них корисних методів. Дякую вам, отче. Якщо вас зацікавила ця розмова, або цитуючи отця Олега, якщо ви відчуваєте труднощі, вам потрібен психолог. А ще краще, якщо цей психолог є і священником. Він подбає не тільки про ваші проблеми, як вам їх вирішити, а й про те, як збагатити ваше духовне життя в комплексі. Вони дадуть вирішення тих труднощів, які ви відчуваєте. Я чомусь у цьому абсолютно впевнена. Шукайте більше інформації про нашого гостя на сторінці його у соціальних мережах. А нашим гостем був отець Климончук, психолог, отець Олег Климончук, психолог і священник Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Дуже дякую. Дякую вам, отче. Також не тільки отець Олег, бо отець Олег має обмежені ресурси з двома парафіями теж. Звертаємось до своїх священників, питаємо в них поради, звертаємось до наших парафіальних центрів, до пунктів зцілення, центрів зцілення ран війни, до карітасів. Багато-багато є сьогодні можливостей отримати допомогу. Не біймося довіритися тим людям. Дякую, отче. Розмову з гостем провадила Галина Бабій.